Ще два дні тому ці пірси у селі Біленькому Запорізького району знаходились під водою, а сьогодні вода навіть не торкається їхніх опор, каже жителька села пані Надія. За її словами, менш ніж за добу вода відійшла від берега на 5 метрів. Ну от були затоплено було, зараз, звісно, це ужас, ми в шокі. Вот это все было затоплено. Вот туда, вот это вот здесь вот вода стояла, там дальше, там вообще были реки затоплены. И она прямо резко за вечер, за полдня и ушла. Город пані Світлани постраждав двічі. Розповідає, вперше під час весняного водопілля. Нині ж через знищення Каховської ГЕС. Цьогоріч вирішила не засаджувати город повністю, адже не потребує такого великого врожаю, каже жінка. Город, покуда був затоплений, нічого ж, все пропало, все пусто. Просто вода відійшла і залишилася чиста земля, так сказати. У нас, слава Богу, ми не дуже пострадали, у нас ще город був не зовсім посаджений, а в сусіди, ось рядом ми дуже пострадали, і картошка там пропадала, і в людей. Тепер я не знаю, може, якщо підсохне, може, людей посадять, щось і буде. Це, звісно, катастрофа, навіть жаби не квакають. Пані Світлана каже, якщо вода остаточно відійде, а земля висохне, поливатимуть городи за допомогою свердловин, які вже неодноразово рятували під час обміління річок. Поки що нема з поливом, ніякої проблеми в нас, в кожному дворі скважина. Поки що немає. Що буде далі, хто ж це знає? Ніхто ж цього не знає. Хоча ж уже ж падав рівень води в Дніпрі, і в скважинах в нас вода була, слава Богу. А як буде зараз, хто ж це знає? Ніхто цього не знає. Через відхід води є загроза перебоїв із водопостачанням, каже заступниця сільського голови Алла Кришталь. Окрім Біленького, вона може торкнутися і навколишніх сіл – Червонодніпровки та Лисогірки. Там, де поки неможливо забезпечувати водопостачання, організували підвіз води. Ми звернулися за допомогою до міжнародних організацій в придбанні водовозів, великих ємкостей для зберігання води, для потім бутильованої води ми звернулися, гігієнічні набори. У нас є віддалене село Червонодніпровка, там у нас 92 мешканця, з яких 59 переселенці і 11 дітей. А от, щоб забезпечити їх водою, ми вже набрали резервуари і будемо підвозити туди воду. І закупляємо туди також труби. Допомогти мешканцям Біленківської громади із забезпеченням водопостачання зголосились швейцарські волонтери, каже Алла Кришталь. У нас була міжнародна організація, яка нам допомагає в придбанні 800 метрів труби. Це в селі Червонодніпровка. Ми будемо міняти, старі труби будемо викапувати, закапувати нові і продовжувати в Каховське водосховище трубу подовжувати. Вода ж пішла, вода уходить. Десь вже там десь метрів 30 вода ушла. І треба просто продовжити трубу, щоб те саме був водозабір. Труби планують замінити у Біленькому, Червонодніпровці та Лисогірці, сказала Алла Кришталь. Наталія Юр'єва, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.